Сьогодні чи не кожен другий ужгородець пересувається містом велосипедом. А все тому, що це зручно, економно та ще корисно для здоров'я. Розрізняють три найпоширеніших види велосипедів – гірські, міські та гібриди, або універсальні. Велосипеди бувають різні. Вони бувають для того, щоб кататися на них по місту, бувають для того, щоб кататися десь в лісі, по горам, і бувають також такі, які для траси, щоб подолати на них великі відстані. Так як живемо на Закарпатті, звісно, що саме чаще беруть велосипеди, на яких можна кататися в лісі чи десь по горах. Пересуватися на двоколісних сьогодні не тільки зручно, а й модно. Тому велосипеди для міста, так звані сітібайки, користуються великою популярністю. При виборі такого транспорту варто звертати увагу на широкі сидіння, вагу і легкість у використанні. Олександр професійно займається велоспортом і просто любить покататися містом. У його колекції три велосипеди. Саме цей велосипед коштує приблизно від 5 тисяч гривень. У мене велосипеда три, тобто це два велосипеда сітібайка, чисто суто велосипеди для міста. А один велосипед є спортивного характеру, називається він шосе Кюбе. Це чисто спортивно таких масових проїздів не по місту, за містом. Вартість велосипедів залежить від виробника, кількості швидкісних режимів, а також від матеріалу, з якого виготовлена рама. Ціни можуть коливатися від 2, 3, 4 тисяч гривень і, якщо чесно, верхньої межі нема. Тобто можна особисто замовляти там специфічні деталі для спортсменів, які коштують багато-багато тисяч. Саме часто, звісно, беруть такі від 5, скажімо, до 10 гірські велосипеди. Але існує і бюджетний варіант. Придбати велосипед не новий. Близько року тому придбав собі беушний велосипед. Я вважаю, виходячи з своїх якихось фінансових можливостей, я придбав все-таки беушний велосипед. Мені здається, що це навіть один з найоптимальніших варіантів засобу пересування. І беушний велосипед, він мені обійшовся всього-навсього у 800 гривень. Це по тим міркам, які були минулого року. Тобто зараз він би може обійшовся мені в 1500 гривень. Тож сьогодні можна обрати велосипед на будь-який смак. Гірські коштують у середньому від 3 до 10 тисяч гривень, найпопулярніші серед сітібайків обійдуться від 4 до 11 тисяч гривень, а універсальні або гібридні можна придбати від 3 до 6 тисяч гривень. Якщо ж не вистачає грошей на новий велосипед, можна зекономити, придбавши такий, який був у користуванні.